Два украинских пограничника пропали в Сумской области. Как сообщила Госпогранслужба, это произошло накануне вечером. Офицеры патрулировали границу, когда связь с ними прервалась. Пропавших военнослужащих сейчас разыскивают. Це офіцери, військовослужбовці, представники керівної ланки відділу. Власне кажучи, за яких обставин вони опинилися, якщо це дійсно так, на території Російської Федерації, будемо вивчати більш детально вже спільно з іншими правоохоронними органами. Можу ще сказати, що інцидент стався десь приблизно вчора біля 20-ї години, коли вони здійснювали моніторинг лінії державного кордону, і десь приблизно цей період з ними обірвався телефонний зв'язок. До цієї роботи підключилася і прокуратура Сум, які також порушили кримінальну справу. По словам Олега Слободяна, на устный запрос российская пограничная служба сообщила, что никого в Сумской области не задерживала. Но через несколько часов в их СМИ появились публикации, утверждающие обратное. А ближе к вечеру российская сторона все-таки подтвердила, что задержала двух украинских военных. На завтра намечен суд, и по его итогам станет ясно, состоится ли передача наших пограничников.